Ну тут так гарно, що я не знаю, що сказати. У народі цей проєкт звали крабовими паличками. Буцімто ми робимо архітектуру для гелікоптера. Він був номінований на Miss Van der Rohe Awards. Він потрапив на багато важливих ресурсів, таких як ArchDaily та Dezeen. Склади можуть бути не такими, як зазвичай. Ну що, друзі, ми їдемо до Львова, де знаходяться два наших чудових проекти. Один з них – це простір Бізнес-хаб, а інший – формація Львів, що на Сигнівці. Ми зупинилися в дорозі трошки перепочити, підживитися. Ну а зараз готові рушити далі і показати вам ці проекти. Рушаймо. Що, друзі, ось ми нарешті дісталися простору. Ось він, красивий, червоний і опублікований на всіх принципових архітектурних порталах світу. Широкомасштабне вторгнення змінило географію наших проєктів, і простір Бізнес-хаб став нашим першим проєктом у Львові. Зараз ми працюємо над декількома проєктами у цьому регіоні. І замовник, приїхавши з закордонної подорожі, надихнувся європейськими, а зокрема скандинавськими двосхилими дахами і такими блокованими будинками, фактично фронтонами, а також привіз з собою в серці з подорожі скандинавський колір фалун. Ці два критерії і стали таким лейтмотивом завдання на проєктування. Проєкт розташований на кільцевій дорозі Львова, поблизу Зимної води. І за задумом замовника це мав бути не просто логістичний комплекс, а фактично бізнес-хаб. Тому що цей комплекс, окрім складської функції, має в собі також комерційну та офісну частини. Замовник достатньо добре розумів, що він хоче 3 будівлі, їх обсяг і, скажімо, модульність, оскільки нюансом цих будівель є те, що резиденти можуть отримувати модульні місця. І загалом завдання з площі чи об'єму було цілком зрозумілим і сформованим. Щодо завдання з кольором і фронтонами, ми спочатку дещо збентежилися і не були впевненими, що це буде найкраще рішення. Але згодом прийшли до того, що і одна, і інша ідея дійсно оптимально вписалися в концепцію. Оскільки тут передбачалося багато резидентів, то ми вирішили виділити і спільноту, яка їх об'єднує, і кожен їх індивідуальний характер в архітектурі за допомогою прийому розгалуження, чи, як це називають в математиці, біфуркація. Таким чином, розгалужуючись, дах створює декілька фронтонів. І ці фронтони для того, аби їх ще краще було видно з кільцевої дороги в обох напрямках руху, ми трошки розвернули на глядача. А самі дахи, до речі, відповідаючи на питання, яке нам часто задають, що буцімто ми робимо архітектуру для гелікоптера, ми дуже ретельно пропрацьовували, аби їх якраз таки було видно з кільцевої, оскільки об'єкт знаходиться на декілька метрів нижче полотна дороги, то ми вивіряли схили всіх дахів для того, аби їх було добре видно як з одної, так і іншої сторони, щоб це терасування відкривалося погляду людини. І дійсно, з літака ці дахи видно іще краще, хоча їх видно, як ви зрозуміли, і без літака. Але впевнений, що невдовзі
буде час, і оскільки проєкт розташований поруч з аеропортом Данила Галицького, то іще й оцей максимальний helicopter-view оцінять люди, які будуть бачити згори. Самі торцеві фасади чи то фронтони у нас мають дещо більше пластики, ніж поздовжні, і мають певне таке заглиблення зі скосом, яке завершується світлопрозорим, як в англійській мові є два слова translucent і transparent. І якраз таки у нас translucent, тобто пропускає світло, але не є повністю прозорим для погляду. Ці торцеві фасади в останніх променях сонця, що заходить, якраз демонструють світлопрозорий полікарбонат, який дає світло комерції, яка знаходиться всередині. І ви бачите таку ієрархію, тут немає жодного повторюваного фронтону, жодного повторюваного такої позиції висоти, що якраз таки не просто робить архітектуру різноманітною, а що продиктовано насамперед видами з одної і з іншої сторони на терасування, яке я згадував. Один з найвищих фронтонів, найвищий дах. Оскільки архітектура має бути ефективною, то якраз ми могли помітити, що ці торці займають невелику відсотковість від усіх фасадів, умовно відсотків 10. І це якраз є акцентом, на який можна витратити трошечки більше грошей, оскільки він іще й є основним для споглядання. Фасади оздоблені алюмінієвим композитом, який допомагає створювати пластику і заглиблення до світлопрозорих площин. Ну а в той час фасади поздовжні, вони є простішими. Основна конструкція, точніше, основна огороджувальна конструкція – це сендвіч. І для задання теж певної рельєфності було використано стійки з композиту, в яких ви можете бачити, що там деякі верхні площини трошечки нахилені, і якраз цю пластику і цю рельєфність уособлюють. Ось про що я кажу. Сендвіч, панель і стійка з композиту. А згори можна бачити, що є такий нахил для утворення додаткових площин, щоб фасад не був настільки одноманітним і вертикальним. А в той час, як нам треба було створити світло для офісів, і ми їх зробили такою модульною сіткою, яка враховувала перекриття. Тобто у нас якраз, незважаючи на зміщення, тобто у нас довгі фасади, у нас є ритм цими сходинками, і у нас завжди перекриття в темній частині, а темна частина необхідна для того, аби гармоніювати з вікном, оскільки в день вікно темне, і це зливається в єдину таку темну смугу, як видно, в принципі, на великій масі довгих поздовжніх фасадів. Якраз бачите, перевага площин різної нахиленості, різного нахилу, що вони під сонцем грають зовсім по-різному.
Це якраз дуже хороший ракурс, аби все те, що я вам розповів, оцінити. І якраз ми бачимо поздовжній фасад, на якому цими сходами, ритмікою сходчатих вікон формуються смуги, ці темні зі світлопрозорістю, які доповнюються ворітьми. Ворота теж темно-сірого кольору для підтримки другої скрипки в оркестрі кольорів. І бачимо таку суперграфіку з великими номерами воріт для зручної навігації. Погодьтеся, контраст червоного з цим сосновим лісом виглядає чарівно. Якраз пройдемось до дерев. І тут навіть дуже цікаво, охоронець розказує, що взимку до нього навіть приходить лис, якого він підгодовує. Тобто місце дійсно дуже цікаве не лише з архітектурної, а й з природної точки зору. Чуєте спів пташок, близькість лісу. А це тут поруч вежа аеропорту Данила Галицького, яка слугує нагадуванням про чемпіонат Європи з футболу, який приймала Україна разом із Польщею. Цей простір полюбився автоательє та безлічі різних інших бізнесів. І приємно розуміти, що тут вирує життя. Відносно простий об'єкт з точки зору модульної сітки, з певним, звісно, ускладненням конструкції щодо реалізації розгалуження дахів, з невеликими інтеграціями рельєфу і пластики в поздовжні фасади і в акцентацію торців. Я думаю, що одне з найважливішого, що ми зрозуміли в процесі роботи над цим об'єктом, звісно, разом з замовником, партнерами, підрядниками, це те, що склади можуть бути не такими, як зазвичай. Погодьтесь, досить нетипові склади. В деяких публікаціях позаочі назвали крабовими паличками. В принципі, дещо схоже з ними в ньому, звісно, є, особливо з такої перспективи, з якраз таки гелікоптера. Але це досить миле порівняння і нам, чесно кажучи, воно навіть подобається. До речі, нам пощастило, що у Львові сонце заходить майже на півгодини пізніше, ніж у Києві, що дає нам змогу, навіть запізнившись з планованою зйомкою, зняти все, що нам потрібно. Ну і важливо, що цей проєкт не лише став певним взірцем нетиповості логістичної архітектури, а й виграв досить багато нагород. Всіх я не перелічу та й не пам'ятаю, але він був номінований на Miss Van der Rohe Awards, премію Європейської сучасної архітектури 2026 року. Він потрапив на багато важливих ресурсів, таких як ArchDaily та Dezeen, вигравав в конкурсах і, чесно кажучи, він є одним з наших улюблених проєктів. Ми вам останнім часом показуємо реалізовані об'єкти, а я думаю, що наступним об'єктом ми покажемо цікавий теж у Львові, тут неподалік, до речі, завтра ми на нього поїдемо. Найбільший індустріальний парк заходу України, формація Львів. Тож, щоб не пропустити, підписуйтесь
і побачимось. Па!